Завжди відкритий, завжди працює. Ми там ще облагороджували самі, трошки прибирали, робили собі територію. Бо ми вже трохи привикли, вже люди не бігають, не ховаються. Так, стан плачевний. Постоянно закритий. Бо я живу в тому будинку, в 17-му, і це 17-й, але я тривога, то я в коридорі сидимо або в ванні. Так, про облаштоване укриття в будівлі на вулиці Хіміків, 17, говорять мешканці цього будинку. Ось який вигляд має напис до цього сховища і саме приміщення. Понеділок хлопці все поновлять, всі написи. Як розповів заступник директора комунального підприємства, управляюча компанія «Комфортний дім» Ярослав Баб'як, комунальники допомогли мешканцям вивезти сміття із цього приміщення. З його слів, таких тимчасових укриттів у житлових будинках міста є понад 100, а бомбосховищ, які облаштовували як пункти обігріву на випадок блекауту – 30. Це тимчасове укриття в підвалі житлового будинку. Воно не облаштоване як сховище. Конкретно тут ми вивозили сміття, воно його було тут набагато більше. Ми його локально тут зробили одну кімнатку для того, щоб тут люди локально могли сховатися. За період початку війни ми вивезли більше 60 тонн різного побутового сміття з підвалів будинків. Міський голова Руслан Марцінків сьогодні проінспектував 4 укриття в одному з мікрорайонів Івано-Франківська. За його словами, найбільше проблем із облаштуванням укриттів і доступом до них є у багатоповерхівках. Каже, що вівторка разом із комунальниками інспектуватиме укриття у житлових будинках. Найбільше в нас дійсно нарікань у житлових будинках, тому тут будемо посилювати цю роботу і контроль за цією роботою. Дуже важливо людям все-таки пояснити, що Івано-Франківськ може в будь-який момент стати місцем прильоту ракет або шахет. Жителі громади під час повітряної тривоги можуть користуватись укриттями у загальноосвітніх закладах під час канікул і в нічний час, розповів директор Івано-Франківського ліцею номер 24 Ігор Мельник. Сховище у цьому навчальному закладі сьогодні також перевіряли. У випадку повітряної тривоги сховище завжди відчинене, і жителі мікрорайону мають можливість сховатися у випадку небезпеки. Проблема залишається в тому, що треба окремих батьків і жителів переконувати. Чому? Тому що вважають, що 8-й поверх багатоповерхівки набагато безпечніший, як підвал в приміщенні школи. Серед проінспектованих сховищ – укриття у Івано-Франківській поліклініці номер 5. Директорка Центру первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги Ольга Савчук розповідає, що укриття обладнані у 5 із 6 поліклінік громади. Каже, при вході до цих закладів є табличка з номером телефону відповідальної особи, а деякі поліклініки обладнали кнопкою виклику чергового. Вони є пристосовані, це не є спеціальні укриття, вони не мають протяжної-витяжної вентиляції. Більшість з них має 2 виходи, тому що це для укриттів дуже важливо. Загалом, за словами міського голови Руслана Марцінківа, на обліку в Івано-Франківської міської ради є 281 укриття. Наталія Веселовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Руслан Марцинків до нас долучається. Пане Руслане, слава Україні! Дякую, що долучилися в суботу. От давайте почнемо з шкіл. Яка у вас ситуація? Наскільки вона проблематична є для вашого регіону, регіону вашої відповідальності? Вчора об'їжджали з журналістами ряд сховищ, і для нас дуже важливо, щоб сховища збільшувалися, тому що до 1 вересня ми поставили завдання, щоб максимально зменшити двозмінне навчання, тому що із-за кількості місць у сховищах були проблеми. Крім того, ми зараз всі перші поверхи, де, наприклад, у нас не було підвальних приміщень, ми робимо такі ставні залізні, так як в Ізраїлі це роблять. Ми вже зробили це в 9 школах, воно досить себе виправдало за останній період часу. Збільшує теж кількість місць для сховищ для дітей. Ну і в нас ситуація в освітніх закладах є непоганою, я не скажу, що ідеальною, бо це праця, але достатньо нормальною. Так само і на комунальних підприємствах, поліклініках. Найгірша ситуація в житлових будинках. Тобто це і вчорашній об'їзд показав, і взагалі ситуація скарги людей. Що показав цей об'їзд, пане Руслане? Які проблеми? Вони такі самі, як от в нас тут в Києві, чи у вас якось відрізняються ці проблеми? Я думаю, що проблеми плюс-мінус одинакові. Ще є така проблема, що люди, я не знаю, в Києві, Франківську достатньо сильно розслабилися. Тобто люди достатньо, скажімо, далеко, не так
часто є повітряні тривоги, хоча і є, та, і тому люди останнім часом сховища не йшли. І особливо в житлових будинках, де було почищено, дуже багато захарастили, дуже багато навіть там лампочок покрали, багато чого іншого. Але це все рівно наша відповідальність. Ми повинні все зробити, щоб бодай би такі найменші вкриття вони були готові. Краще на підприємствах, краще на установах. Там все-таки все більш під контролем. Ну і ще раз ми нагадали відповідальність нашим керівникам, видав відповідне розпорядження про доступ до укриттів в будь-який час, в тому числі нічний час, бо це є дуже важливо, бо бачимо, що останні тривоги по всій країні, в основному нічний час, ми з 2-ї чи 5-ї години ранку. Тому от зосередили увагу на тим, щоб доступ був всіх сховищ на території Івано-Франківська. У нас є 281 одне сховище, таке укриття, та, умовно кажучи, є від тих, які ми говоримо, бомбосховище, і до найтаких дрібніших укриттів у житлових будинків. Тому достатньо велика кількість сховищ, але важливо, щоб був доступ, щоб вони були на нашому стані. Ну, а от в нас лишається хвилинка, але от скажіть, чи існує зараз проблема з доступом, от з відкриттям, як от було в Києві з лікарнею, де не було доступу? Ну, такі моменти присутні були, та ми перевіркою встановили, там в 4 закладах були проблеми. Зараз на кожному вкритті є, перше, відповідальна особа з телефоном, по-друге, ми жорстко так поставили відповідальність на всі керівники. Правоохоронні органи перевіряють, комісія створена, де і правоохоронні органи, ДСНС, і там постійно. Тому, я думаю, це контрольовано.